Блокування українських портів створило серйозні перепони і для металургів, і для аграрного сектору. Шляхи перевезення продукції змінились. Це потребує більше часу та коштує майже вдвічі дорожче. Але разом з тим створюються нові шляхи, і надзвичайно важливо, що створюються нові можливості переміщення українських товарів на експорт. Одне з таких підприємств знаходиться у Барській громаді, спеціалізується на вирощуванні яблук. Основний ринок збуту – це українські і міжнародні торгівельні мережі. З роботою підприємства та як в умовах воєнного стану фермери вирішують логістичні проблеми, ознайомився голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий та керівник міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман. Ринки збыта традиционно остались экспорт, это Европа, Азия, Ближний Восток. Вот. Спрос не уменьшился, спрос такой же. Нам добавились сложности с транспортом, потому что у нас в основном морские перевозки, это морские контейнеры. Это всегда был Одесский порт, машина привозила к нам морской контейнер, мы в него загружали. Теперь мы вынуждены везти в Турцию, в порты Турции, Румынии, Черногории. Підприємство однозначно є лідером не тільки на Вінниччині, але й в Україні. Дуже правильно визначений курс щодо товару, який буде конкурентний на зовнішніх ринках. Дуже важливе питання в умовах війни – підтримати економіку. І те, що ми бачимо, підприємства працюють, і все ж таки дуже оптимістично ставляться до того, щоб втримати своє виробництво, втримати робочі місця і зарплату для людей. Це підприємство експортно орієнтоване, а і наша економіка експортно орієнтована в цілому. Разом із тим знаходяться нові шляхи, і зараз надзвичайно важливо, щоб збільшити пропускну спроможність переміщення наших товарів, українських товарів, як на експорт, так і імпорт, між нами і, наприклад, Європейським Союзом.